И вот то, ради чего ты можешь мерзнуть, ехать по бездорожью, это ради того, чтобы видеть эти жемчужины, которые находятся у нас в стране. И вот очередная жемчужина, первая на сегодняшний день, дворец. Слава Богу, что в нем сделали школу и сохранили его. Вот какая красота. Необычный такой, он как промышленный. Козинська загальноосвітня школа першого трьох ступенів в селі Козинці. І от там ще є будівля, вона теж, я думаю, відноситься к этому зданию. Убивает не столько агрессивность вируса, сколько неизвестность, помноженная на панику и страх, который она порождает среди населения. Франк Тилье, пандемия. Собака. Ты злая. А ты добрая, да? Ты добрая собака. Собака. Такой большой балкон, целая терраса. И вот они выходили для того, чтобы полюбоваться этим парком. Это же чудо. Посмотрите, винтовая лестница, летая. Мы сейчас попробуем по ней подняться, если нас никто не будет ругать. А какие детали вот литые. Хоть бы не обрушилась. Вечно лестницы меня манят, но также и пугают. Ну, здесь крыша, поэтому дальше нет смысла. Ну хотя бы так сверху. Во, какая красавица. Сохранилась. Остатки балкона. И вот так. По ночи все созерцали. Весь двор липы посажены по периметру. И мой велосипед вот там стоит. Под сосной. Еще плитка даже панская сохранилась. Доброго здоровья. А дивлюся маєток панський. Уявляю, як вони тут жили, пани. Раковський? Дякую. Ну вот еще один объект. Но здесь вот еще бруківка. Не знаю, это новое или старое. Вот такое интересное здание. Там, кажется, лошадиные головы изображены. Конечно, уже есть трещины. Но как же все сделано оригинально. Вот еще один архитектурный шедевр. Дуже мені повезло. Я зараз потраплю саме в школу, панське приміщення, в якому зараз знаходиться молодша школа, всередину. А це все, що панське, це головне слово панське. Це панські, ці двері панські. Це ще все з того часу. Да. Трапляєш ніби зовсім в іншу епоху якусь. Так. Да. Це дуже нові двері поставили, клас, тут в мене немає ключа двіці. Це ось входить. Панські. Ух ти ж. Шостий клас. Підлога, мабуть, теж старовинна. Підлога – це все панське. Збереглося. Тут як живий куточок, рослини, зала красива, художня галерея, методичний кабінет. Ага, вчительська затишна така. Ось вона. Бальна найбільша зала. Ух, а картини ж які. Художник.
Федір Панчук. І він це презентував, дарує школі, да, ці роботи? Панські ще такі прикрашені. Панські, це ж треба. І вони ж будували на віки. І бачите, прийшла влада, все забрала. Ну так. Да. Цікаво, куди він зник, куди він втік. В Польщу. Ну добре, що хоч не застрелили, не вбили. Оце ще зберіглися залишки царського паркану. Подивіться, який він естетичний, обтесаний. Це вогнетривка цегла. І люди розбирали цей паркан для того, щоб мурувати собі печі. Тому цього паркану залишилось не дуже багато. Ось тільки ця частинка. Я дізнався стільки цікавого про цей палац, про пана, і навіть потрапив усередину. Отак кожен день готує мені сюрпризи і несподіванки, як оця зустріч з вчителькою, вихователькою, яка все життя попрацювала в цій школі. Чи то кінь стоїть, що сива гривою